Доброго вечора вам всім. Я от сьогодні йшла сюди і думала, чого ж ми всі тут зібралися? Ви прийшли, напевно, залишили свої справи, хтось залишив вдома дітей, хтось залишив недопрацьовану роботу. Я їхала цілу ніч, щоб приїхати до вас. А насправді вся ця розмова – це до питання нашої байдужості або небайдужості. Та справді це точка, яка визначає все в тому, чим ти займаєшся. Наскільки ти живеш, наскільки ти розкриваєшся, наскільки ти гориш тою справою, якою ти загорівся в якийсь момент, і наскільки ти відкритий до інших людей, щоб цією справою запалити інших. Ми говорили, я слухала наших доповідачів про роль жінки в історії, про роль впливових жінок, і відразу згадала про те, що я ж то навчалася на філологічному факультеті, а філологічний факультет – це 100 жінок і 6 чоловіків. Один із цих чоловіків став моїм чоловіком. Я правильно вибрала тактику. І тепер мій чоловік, з яким ми познайомилися на ще студентські роки, директор нашого видавництва. Це до питання про домінування і недомінування насправді жінки у стосунках з чоловіком. А ще одна жінка, дуже важлива в нашому житті, зіграла фактично ключову роль в справі, якій ми з чоловіком розпочали. Один мій знайомий філософ сучасний сказав одну таку річ, щоб стояти на місці, треба бігти. Щоб зрушити з місця, треба бігти в кілька разів швидше. І після цього я зрозуміла, що попереднє життя, до того моменту, коли я почала займатися дитячою книгою, це я, напевно, навіть не стояла на місці, я, напевно, десь там лежала, дуже так глибоко спала. Хоча це була робота, яку всі вважали прекрасною для жінки роботою, тихою, затишною роботою наукового працівника в науковій бібліотеці. Але в якийсь момент я зрозуміла, що мене настільки мулює, я нічого не залишаю по собі. Я кожного дня сумлінно приходжу і щось виконую, але де той драйв, де той запал, який мені хочеться передати іншим і зробити щось таке, щоб вибилося з цього звичного графіку. І от зустріч з людиною, якій на той момент було 90 років, надзвичайною жінкою, перевернула все наше життя. Напевно, хтось із вас точно пам'ятає це ім'я, її звали Дар'я Цвєк. Це авторка кулінарних бестселерів. І в радянські часи її книги, там «Солодке печиво», «До святкового столу» виходили 5-мільйонним тиражем. Вона почала писати вже книги про кулінарію, коли їй вже було більше 40 років. Але за своє життя створила стільки багато хороших речей. Я не здогадувалася про те, що ця людина живе так близько поруч, поки не, як журналіст, не робила із нею інтерв'ю. У нас зав'язалася телефонна розмова, потім телефонна дружба, потім ми з нею зустрілися. І як наслідок нашого спілкування вийшла оця от книжка, оце пані Дар'я Цвєк. Тут їй якраз 90 років на цій фотографії. Вся наша справа почалася з ідеї допомогти хорошій людині створити книгу для дітей. В цій книзі традиції роду пані Дар'ї, її власної сім'ї, те, що вона напрацювала за все своє життя, плюс ці рецепти, які вона сама готувала в родині, і якісь віршики, і пісеньки. Зрештою, це не настільки важливо. Важливим є той момент, що людина в такому сеньорському віці змогла перевернути життя двох абсолютно молодих і наївних людей. І коли ми працювали над цією книгою, ми створювали її просто душею. Ми залучили своїх друзів до цієї книги, ілюстрували, робили дизайн. І в момент, коли нам треба було якимось чином вже її реалізувати, віддати в друк, ми зрозуміли, що ми не можемо її віддати в чужі руки, ми мусимо це робити самі. І ось з абсолютного нуля ми вирішили, що ми повинні створити дитяче видавництво. Це з'явилося як спонтанна ідея, і я досі не шкодую про те, що це сталося. Ми набираємо перший телефон, який нам спав на думку, першого ж спонсора, і цей перший спонсор нам каже: «Окей, я підтримую вашу книгу». Це везіння
початківців. Далеко не завжди це втрапляється в житті. І потім, коли намагаєшся знову сподіватися на це везіння початківця, воно ніколи не працює. От, тобі дали цей дар, далі працюй. І от так ми фактично, як пірнули в цю справу, ще не зовсім розуміючи, що це таке. Що таке дитяча книга? Скільки підводних різних каменів, наскільки складний цей процес, не маючи поліграфічної освіти. Ми працювали від проєкту до проєкту. Я на той час мала вже дорослі книги поезії, але не знала, що таке дитяча книга. І ця спонука створити книгу для дітей, навіть не маючи власних дітей, якимось чином привела мене до того, що я сіла і повернулася в себе дитячу, відшукала в собі дитину для того, щоб написати для цієї дитини вірші. І народилася книга «Чи є бабуїна бабуся», і вже потім, коли ця книга виходила, вона перевидавалася, і до мене приходили мами з дітьми, і ці діти знали на пам'ять ці вірші, я нарешті усвідомила, що я щось зробила такого у своєму житті, що можна принаймні переступити і зробити крок кудись далі. І от крок за кроком ми почали створювати нові книги, нові серії. І з усвідомленням цієї роботи, просто з входженням в процес створення книги, виявляється, що ти не просто створюєш книгу, ти заглиблюєшся в щось значно серйозніше. Ти починаєш розуміти ті процеси, які насправді були тобі, не лежали на поверхні, не були тобі такими близькими, поки ти не займався цією справою. Так я прийшла до усвідомлення того, що намагаючись створити якийсь певний свій власний бізнес, ми прийшли до питання, чи це просто бізнес, чи це все-таки місія. І наскільки тут більше місій, і наскільки більше бізнесу. Якби ми захотіли займатися виключно справді бізнесом, нам, напевно, треба було йти зовсім іншим шляхом. Але ми пішли зовсім невторованим шляхом, просто за тим, що нам подобалося робити. І, напевно, це був той момент ключовий – визначитися з тим, чи ти хочеш просто здобути якісь там становище, фінанси, чи ти хочеш створити щось, що дасть тобі дивіденди не зараз, пізніше. Але воно буде значно вагоміше для тебе самого і для тих людей, які довкола тебе. І зараз я не тільки є головний редактор видавництва «Староголова», я так само належу до Центру підтримки і розвитку дитячої книги. Президентом цього центру є Уляна Гнідець. Я прийшла до думки, що не можна вузько мислити, коли ти хочеш займатися цією справою. Не можна бути просто технічним виконавцем, навіть такої креативної речі, як книга. Треба намагатися все більше і більше відкривати себе, все більше і більше залучати людей в цей процес, і вже залучивши їх, ти відчуваєш, що ти несеш на себе цю відповідальність, і відповідальність за цих людей довкола себе. А головне, в якийсь момент ти відкриваєш, що за той час, коли ти працював, не знаючи, яким буде твій результат, підросло покоління дітей. І воно підросло на книгах, які ти створив. Відчуття неймовірне. Я маю багато зустрічей з дітьми в різних аудиторіях. Діти – це надзвичайно вдячна аудиторія слухача, читача і надзвичайно чиста. От вони тебе сканують з першого моменту. Причому, чим менша дитина, тим швидше відбувається цей процес сканування. Ти розумієш, що спілкуючись з дітьми, ти не можеш допустити жодної ноти фальшу, вони легше просто відразу це відчувають. Чим дитина стає дорослішою, тим складніше пробитися до неї. Навколо неї вже створюються певні блоки, які дає їй суспільство. Вона має вже багато іншої інформації, яка так само її оточує. І от якщо ти говориш з підлітком, то ти вже бачиш, що на тебе дивиться майже доросла людина з великим запасом іронії, яка сприймає тебе як, що ти мені такого скажеш, чого я ще не знаю. І треба шукати абсолютно нові підходи, щоб пробити цю іронію, щоб відкрити саме до глибини душі цю дитину. І якщо ти маєш завдання спілкуватися нею, спілкуйся з нею на рівних. Напевно, те, що ми зібралися на TED Women,
конференція, якимось чином присвячена жінкам. У сфері, якою я займаюся, жінок є дуже багато. І якщо ми об'єднаємо зусилля і певні наші думки, ми можемо створити дуже важливий момент. Ми можемо створити той момент передачі досвіду і створення просто великого такого суспільного руху. Цим суспільним рухом є промоція дитячого читання. Я зараз виступаю не стільки як людина, яка займається книжковим бізнесом, а як людина, якій не байдуже те наше покоління, яке зараз підростає, і те майбутнє, яке перед нами. Бо майбутнє в кожному разі не стане. Тільки питання, яким воно буде. І яким буде воно в нашій країні, для нашого народу, для нашої нації. Ми видаємо книги українською мовою. Ми усвідомлюємо, наскільки складно працювати в середовищі країни, яка так склалося історично є двомовною. Коли ринок української книги надзвичайно звужений і надзвичайно регіоналізований. Уявіть собі, що, наприклад, у книжкових супермаркетах на сході України, наприклад, в таких як КАЕС чи Буква, присутність українських книг є 3%. І скільки в цих 3% є української дитячої книги? А й насправді інтерес до української дитячої книги є. Відбувається просто якась така дивна суспільна гра, коли дорослі бізнесмени, переважно це справді чоловіки, які все знають про життя і про те, що і за скільки купується, говорять, що це просто не продасться, ви не знайдете своєї аудиторії. А це неправда, аудиторія є. Її просто дати треба цей шлях, відкрити цей шлях. І українська дитяча книга – це насправді цей майданчик боротьби за наше майбутнє, за майбутнє нашої держави. Бо саме в дитячій книзі закладені найважливіші архетипи, які розкривають і формують мислення дитини. Я, коли спілкуюся з дітьми, особливо з молодими людьми, відразу безпомильно визначаю, хто із них читав у дитинстві, а хто не читав. Тому що тільки та дитина, котра начитана, чи це буде бібліотека її батьків, чи це бібліотека, в яку вона ходить в своєму селищі чи містечку. Людина начитана, вона формулює свої думки абсолютно по-іншому. Вона не боїться правильної лексики, вона відкрита до літературної мови. Навіть якщо ця дитина виростає в двомовному середовищі, розмовляє російською, дитина, яка читає українською, абсолютно готова до сприйняття державної мови в будь-якому іншому віці і в будь-якому іншому середовищі. Ми можемо втратити цей момент. Ми можемо, не звернувши увагу на те, що ми втрачаємо кожного дня, від відсутності спілкування дитини з книжкою. Ми можемо втратити певний на психоментальному рівні цих дітей, якими ми асоціюємо наше майбутнє. Ще й дуже один важливий момент. Спілкування дорослих і дітей. Якщо це спілкування дорослих дітей відбувається через спілкування з книгою, як читання в родині, читання старших, молодшим. Відбувається надзвичайно важливий такий момент, він одночасно є і психотерапевтичним, це момент сув'язі поколінь. Дитина отримує особливий дар спілкування зі своїми дорослими, і ця сім'я в такий спосіб гармонізується. Дуже важливо, щоб суспільство прийшло до усвідомлення такої речі. Це надзвичайно важливі моменти, їх не можна сприймати як щось, що залишається поза межею того спожиткового кошика, в якого книжка не ходить. Це те, що нам надзвичайно необхідно кожного дня, кожного моменту, поки відбувається розвиток маленької людини від її найменших крочків до її дорослого життя. Там вона собі буде вибирати самостійно, що їй потрібно. І ще один такий момент, поки я не перебрала і не можу бачити своїх 18 хвилин, чомусь тут на комп'ютері вони не відображаються, ви мені скажете. За останні 5 років в Україні відбувся бурхливий розвиток літератури для дітей. У нас сформувалося ціле покоління письменників, які
пишуть на рівні тих письменників, яких ми звикли вважати класиками з дитячої літератури, класиками з зарубіжної дитячої літератури. Вони поки що не є героями нашого часу. Я віддаю дуже багато свого особистого часу на того, щоб вони таки стали героями нашого часу. Коли відбуваються зустрічі з письменниками, дітей і письменників, відбувається один дуже важливий момент. Діти бачать дорослих людей, які мислять на їхньому рівні, які говорять їхньою мовою. І відбувається момент довіри. В таких зустрічах, напевно, значно більше користі, ніж ми можемо собі уявити. Тому ми зараз з нашим центром намагаємося відкрити наші школи до такого спілкування. Тому що навіть це займає багато особистого часу людей, які готові цим займатися. Але це річ необхідна. Я закликаю всіх дорослих до того, щоб ви, кожен на своєму місці, на своїй професії, в своїй сім'ї створили певний такий читацький експеримент. Читати можна будь-де і скрізь. І знаходити найзвичайніші моменти, що можна було це робити. Я, зокрема, мала такі читацькі спілкування, експерименти читання для дітей, наприклад, в лікарні Охмадит в Львівському відділенні. Але я прийшла, це не була моя місія як головного редактора, а просто як людини. І не потрібно, щоб якісь фахівці особливі до цього долучалися. Потрібно, щоб були небайдужими люди в суспільстві, в якому ми живемо. Це імпульсний такий момент. І я дуже вірю, що коли люди запалені цією ідеєю, коли вони відкриті до інших людей, вони насправді цю енергію передають. І от створюють оцей рух. У Польщі цей рух називається «Цała Polska czyta dzieciom». І це насправді на державному рівні рух, коли в нього залучені і бібліотеки, і видавці, і головне, і політики різного рангу. Коли вони можуть на телебаченні читати казку дітям і розповідати про ті новинки якоїсь дитячої літератури, які вони почитали. Чому ми говоримо, що нам до цього далеко? Чому ми вважаємо, що наше суспільство не готове для цього? Адже суспільство – це ми з вами. І це ми вирішуємо, до чого ми готові, а до чого ми не готові. Я думаю, що нам просто треба яскравіше і чіткіше, і впевненіше заявляти про свою власну позицію. І залишати дитячу українську книгу для нашого покоління, тому що це точно спрацює, і ці люди прийдуть на наступні теди своїми креативними ідеями, тому що вони виростали на правильних книгах. Дуже вам дякую за увагу.